Пробув у полоні. Він вистояв і ще більше зненавидів ворога. Бійця повернули із полону на початку року. Він і досі проходить лікування та реабілітацію і прагне знову повернутися на службу. Це Бахмут ще до руйнації ЖД вокзал. Це ось також Станиця Луганська, це мій транспортний засіб. Ці світлини для прикордонника Олександра Зарви наче з минулого життя. У 15-му році добровільно став на захист батьківщини. Так само зробив і на початку повномасштабної війни. Однак у перші місяці потрапив у полон. Його загін працював на Харківщині разом із іншою бригадою. Військових оточили, ворог з усіх боків гатив з артилерії. Олександр намагався виїхати дозорною машиною, але дістав поранення. Попали в засідку. І нас розстріляли, і ми тим таким чином попали в полон. Нас в якомусь гаражі тримали, я так і не зрозумів. Позабирали повністю все. Мені кажеться, якби були, я кажу, золоті зуби, то мені пікоронки повиривали, напевно. Цепочку, годинники, взуття, все повністю. Із зав'язаними очима 10 українських бійців російські найманці возили по складах і покинутих гаражах. Врешті Олександр Зарва майже із 650 українськими бранцями опинився в колонії Іванівської області, де з військових знущались і фізично, і морально. Мене два рази розстрілювали, вони не розстріляли. Писав бумагу, що прошу розстріляти мене такого-то числа, але не розстріляли. Вони спиталися, готовлі ти умереть за родину. Я кажу, легко. Написав бумагу і все. Я є патріот своєї держави. Мені не важко положити життя за свою державу. 21 місяць знущань, і тільки сила духу та підтримка побратимів допомогли вижити прикордоннику в надлюдських умовах. У камері, призначеній на 3 людини, жили 6. Давали технічну воду і їжі, як на 2-3 полонених, і постійно знущалися. Ні одного цілого ребра немає. Чим били? Дубінками, ногами, руками, шокерами. В залежності від того, яка заїжджала зміна. І смотря звідки. Ну, всі жорстокі були, ну, це не люди, можна сказати, це реально не люди. Ранок бранців починався з російського гімну. Особливо не люди охоронці скаженіли, коли бачили хоч якесь патріотичне татуювання. У мене герб України на плечі кольоровий, Коти Горошко і вірш Шевченка про москаля. Ну, можна сказати, я там був у них гвоздем програми. Хотіли, давали кирпич стирати, я відмовився. Побили, затягнули в карцер. Я сказав, я його стирати не буду. Коли його та ще 17 бранців викликали з камер, посадили в авто і привезли на литовище, Олександр зрозумів, їх везуть додому. Коли вже наші військові зайшли з нашими флагами і сказали «Слава Україні», то тоді вже можна було видихнути. Я кажу, мама, я вже на Україні, все добре. Вона почала плакати. Почути голос мами і скинути з себе тюремну робу – цього найбільше хотів після звільнення Олександр. А ще дочекатися з полону побратимів і знову стати на захист своєї країни. Мені подобається військова служба, тим паче в своїй сфері державна прикордонна служба. Далі буду служити, захищати рідну неньку Україну. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. АСТВ. Єдині новини.